Dzień dobry, nazywam się Włodek Szczurek, jestem Polakiem, w Polsce mieszkam w Krakowie. Privit, mnie nazywa się Włodek Szczurek, ja Polak, żywu i pracuję w Kijowie. Ja rozmawiam ukraińsku. Ja żywu w Ukrainie, że ważko porachувати, мабуть, 12 років. Оскільки я живу і працюю в Україні, я вирішив, що спілкуватися іноземною мовою, там, наприклад, англійською, це було неправильно. Ну, це якби обмежує кількість людей, з якими ти можеш спілкуватися. Ми всі знаємо, що російської мови, мабуть, було б достатньо, але оскільки це ж в Україні є окрема мова, я вирішив, що правильніше буде спробувати вивчити українську. В школі я 8 років вивчав російську мову. Це був наш обов'язок, це навіть не було так, що це був мій вибір, але я непогано спілкувався російською, коли я переїхав в Україну. Ну, спочатку мені було дуже важко переключитися на українську, тому що багато слів залишилося в голові. Досі мені досить важко розділяти оці мови, тому я повністю відмовився від російської і зараз спілкуюся виключно українською. 2 або 3 роки мене взяло якби досягнення такого рівня, на якому я міг вже більш-менш нормально спілкуватися українською, але я і досі пізнаю нові слова. Коли я приїхав в Україну в 2008 році, в мене були такі випадки, коли я розмовляв українською. Можливо, це можна пояснити недостатнім рівнем мого знання української мови, але бували такі випадки, що люди мене просто не розуміли, коли я розмовляв українською. З 2014 року, після Майдану, був такий прорив, на мій погляд, коли не тільки набагато більше стало людей, які спілкувалися українською, але якби не було вже ніяких проблем з тим, що люди переходили, коли я розмовляв українською, люди теж переходили на українську. Я вивчав загалом 7 різних іноземних мов, як щоб сказати зараз, якими мовами я спілкуюся відносно вільно, це, напевно, англійська. Непогано розмовляю російською, пам'ятаю німецьку. Я пам'ятаю такий випадок, коли колись їхав до Польщі, намагався купити собі страховку, зелену картку, там ближче до кордону, в якомусь такому невеличкому кіоску. І раптом подзвонила моя мобілка. Я взяв трубку, якраз дзвонив поляк, ми спілкувалися польською. Після цього дівчина, яка продавала страховку, каже: «Ви, мабуть, працюєте у поляків». Я думаю, чому ви так думаєте? Тому що непогано спілкуєтесь польською. Буває, що я заходжу в кіно, дивлюся фільм, і як хтось мене потім питає, чи цей фільм був українською, чи англійською, чи польською, я навіть не можу згадати. Тобто для мене українська мова стала зовсім натуральною. Буває, що я вже починаю думати українською, і це мене навіть лякає. Знаєте, для поляка, наприклад, дуже смішна чеська або чеська мова. Слова, яке... І я чув, що в Чехах так само сміються з польських слів. Є такі слова, так? Наприклад, дружина. Дружина – це польською компанія. Якийсь поляк, який тут приїжджає і хоче сказати, що він щось там робив зі своєю дружиною, він має на увазі команду, тут це може довести до дивних ситуацій. Українською. Будь ласка.